Доброго дня! Сьогодні у Надвірнянському ліцеї номер 3 відбуваються змагання, які називаються «Не лінуйся, рухайся» серед учнів 5 класів надвірнянських ліцеїв. Будуть змагатися ліцей номер 1, номер 2, номер 3 та номер 4. Це такий старт в рамках проєкту «Здорова Україна». І я хочу зразу подякувати Івано-Франківському обласному центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Дякую управлінню освіти Надвірнянської міської ради, тому що це наш спільний захід. І ним ми започатковуємо такі змагання серед учнів 5-6 класів. Даний захід сьогодні відбувається в Надвірні, але він обов'язково буде відбуватися у всіх старостинських округах нашої громади. Тому що на сьогоднішній день, як і завжди, основним завданням, я рахую, влади, ну і нашого відділу безпосередньо, є здорові діти, здорова і активна молодь. Тому всім здоров'я, надіюся, що сьогоднішні змагання принесуть дітям позитивні емоції і враження. Слава Україні! Шановні гості, діти, вчителі, ми раді вітати вас на фізкультурно-оздоровчому святі «Не лінуйся, рухайся». Сьогодні у змаганнях беруть участь команди загальноосвітніх навчальних закладів нашого міста. Тож давайте оплесками один одного привітаємо. Вітаю команду Надвірнянського ліцею. Всі ручні оплески лунають для команди Надвірнянського ліцею номер 2. Вітаємо команду Надвірнянського ліцею номер 3. Дорогі дітки, шановні вчителі, шановні гості, сьогоднішній захід «Не лінуйся, рухайся», його назва говорить сама за себе, що протягом цілого свого життя, особливо в дитячому віці, ми повинні бути активними, рухливими, тому що це запорука здоров'я на майбутнє. І це запорука успішної України, успішної держави в нашому житті. Тому що здорові діти – це здорова нація і це здорова Україна. Я хочу сказати, що завданням всіх дорослих у всі часи – це було те, щоб наші діти були щасливими, усміхненими, жили і розвивалися під мирним небом. Тому найперше сьогодні всі ми дякуємо нашим Збройним силам України, нашим захисникам, які захищають нас і забезпечують нам таке сонячне мирне небо. Дякуємо всім, хто віддав життя за Україну. А вам сьогодні бажаю провести гарний час. Запам'ятайте, основна мета цього заходу, щоб ви гарно відпочили. Навіть не розмагалися, а гарно відпочили, провели час, поздоровилися. Ну і звичайно, дякуємо сьогодні Івано-Франківському обласному центру «Спорт для всіх» за такі цікаві подарунки, ці футболочки, які вони нам презентували. Команди, переможці і всі призери і учасники отримують сьогодні ще грамоти. Дякую всім, хто долучився до цього заходу. Бажаю гарно провести час, позмагатися без травм і ще більше подружитися в цьому спортивному залі. Слава Україні! Рухайся. Я сподіваюся, що ви сьогодні проявите свою спритність.
подякували нашим Збройним силам України, які так можливі на даний час без повітряної тривоги розпочати назад. Дозвольте ще раз подякувати безпосередньо керівництву ліцею номер 3 Євгену Петровичу, всім викладачам фізичної культури, всім, хто долучився до організації урочистого відкриття сьогодні, дуже на високому рівні. Давайте ми оплесками подякуємо ліцею номер 3 дирекції і вчителям. За участь, бо ви так енергійно змагалися, що ми з Лілією Миколаївною самі хотіли долучитися до якоїсь команди, якщо б ви нас були прийняли. Тому дякую вам за те, що ви такі мужні, спритні, швидкі, відважні і за те, що в нас ростуть справжні захисники і герої України. Давайте оплесками дякуємо вам. Ну і звичайно, що дякуємо вашим вчителям, які працюють над тим, щоб ви росли здоровими, сильними і мужніми. Дякуємо вчителям фізичної культури. Оплесками дякуємо. Третє місце
посіла команда Надвірнянського ліцею номер 1 імені В'ячеслава Максимовича Чорновола. Вітаємо команду!